Вітаємо вас в ефірі телеканалу «Поділля Центр», «Подільська панорама». У студії працюють Віталій Постемський та Оксана Фіновська. І в сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про таке. Рік тому їх зустрічали як героїв. Нині вони в судах доводять статус учасника бойових дій. Або чому держава нехтує своїми захисниками? Готуємось до весняно-польових робіт. У скільки обійдеться аграріям посівна кампанія цього року? Людина не товар. У Хмельницькому поліціянтів з усієї країни вчитимуть ефективно протидіяти сучасному рабству. Вони захищали Україну, пройшовши Дебальцівський котел. Натомість держава від них відвернулася. Подільські бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади змушені у суді вибивати обіцяних державою виплат. Йдеться про додаткову винагороду за безпосередню участь у бойових діях. Це 1000 гривень за один бойовий день. Таку винагороду встановив Кабмін 31 січня минулого року. Частина військових ці гроші отримала, дехто і за два дні проведених під обстрілами. Але є й такі, котрі воювали з ними пліч-опліч, але залишилися ні з чим, бо Феміда вирішила, що не всі заслужили. Чому держава забула про своїх героїв, спробувала з'ясувати Надія Драганчук. Рік тому їх зустрічали як героїв. Нині ж вони змушені в судах доводити, що дійсно захисники. Валерій Тарковський – боєць 128-ї гірсько-піхотної бригади. На війну пішов добровольцем. Разом з побратимами побували у багатьох гарячих точках Донбасу. Та найважчим випробуванням став Дебальцівський котел. Туди військового відрядили як водія механіка БМП. На цьому відео боєць на броньовику рятував життя побратимів. Нині ж намагається довести це у суді, аби отримати гарантовані державою бойові гривні. Начинаю вже з 3 февраля, по 18 лютого 2015 року. Тобто ми вже були невиїзні, нікуди ми не їздили, тому що були вже в оточенні. Представник частини сказав, що так як я механік, водій евакуаційної машини, я не міг приймати участь в бойових діях. Коли на моїй броні сиділи чоловік 15, відстрілювалися. Ну, звісно, я не міг приймати бойових, тобто стріляти я не міг безпосередньо з люка, бо так як сидів всередині, я повинен був вивезти хлопців звідти. От іменно, скажімо, навіть за це за один бойовий день мені навіть не копійки. А от Віктору Мишаку пощастило трошки більше. Держава нагородила його за Дебальцеве. Щоправда, йому зарахували лише 2 дні у пеклі. Питання ми піднімали, коли ми були другий раз в зоні АТО. Був юрист, ми піднімали питання. До речі, цей юрист зараз представляє в суді позицію військової частини. І він говорив, що нам не положено, оскільки ми не були в прямих бойових зіткненнях, що нам якби заплатили і ми повинні бути задоволені тим, що отримали. А не положено лише тому, що хлопці не можуть отримати папір від своєї військової частини про те, що вони дійсно у лютому 2015-го були під Дебальцевим. За справедливістю, чоловіки разом зі ще 2 побратимами подалися до Хмельницького окружного адміністративного суду. Та от тільки схоже, що марно. Факт участі просили встановити шляхом витребування відповідних документів від військової частини, яка зобов'язана була вести і бойові журнали, і рапорта, розпорядження, на підставі яких здійснювалось нарахування. Однак військова частина в категоричній формі відмовилась ці документи надавати, мотивуючи це тим, що це все є державною таємницею. Якщо документи під грифом «секретно», «табу», то живі свідки участі хлопців у боях під Дебальцевим – залізний аргумент. От тільки не для суддів, стверджують бійці 128-ї. Це були з Київської Русі, це були Волинь, територіальна оборона, були хлопці. Це було багато, досить багато людей. Так що підтвердити практично, нас знають всі і знають в лице, тому що ми евакуювали не тільки свої транспортні засоби, а ми евакуювали майже всієї бригади і навіть не нашої. Коли суд виносив постанову, він посилався на те, що свідки ті побратими, з якими вони були безпосередньо в цьому бойових діях, це не є тим доказом, який є достатнім для суду. Окрім того, адвокат військових стверджує, ці справи розглядалися поспіхом і конвеєром. Вердикт – усім 4 відмовити в отриманні бойових. При написанні цих постанов, я так розумію, що одні судді звертались до інших і копіювали просто фрагменти тексту. І, зокрема, в одного із учасників АТО, це
учасника АТО Мишака Віктора Павловича, була частина мотивальної, в мотивальній частині частина описується зовсім про іншого військовослужбовця, зокрема про Тарковського. Якщо вірити постанові, то вирок був готовий ще до того, як високоповажні судді пішли до нарадчої кімнати. Це підтверджує ось ця копія документу. На ній чітко видно – о 12:50 вже був вирок. В той час, як лише о 13:03 судді пішли радитися. Що це насправді – звичайна канцелярська описка чи службова недбалість – бійці мають з'ясувати вже у Вінницькому апеляційному суді. Кажуть, боротимуться до кінця, як і тоді, в лютому 2015-го під Дебальцевим. Для мене справа честі – дійти до кінця, і якщо це не положено, значить дайте наказ, що це відмінено, чи це неможливо. Але якщо це передбачено державою, значить я буду добиватися. Надія Драганчук, Віктор Кривий для інформаційного випуску. А на Хмельниччині триває весняна посівна. Світові нафтотрейдери декларують зниження ціни на нафту та продукти її переробки. Проте українські компанії не поспішають знижувати ціни на пальне і мастила. Серед причин – підвищений попит на дизельне пальне і бензин. Окрім того, підскочила і вартість мінеральних добрив. Тож, у скільки обійдеться аграріям посівна кампанія цього року, цікавилась наша кореспондентка. Посівна кампанія в Україні розпочалася, і цієї весни вона обійдеться хліборобам дорожче, ніж попередні. Якщо говорити про посівну, яку це копійка, то я підсчитав, протягом минулого року це приблизно десь буде від 20 до 30% буде подорожчання. У цьому господарстві вирощують пшеницю, ячмінь, гречку, ріпак, сою, соняшник, горох, овес, льон, кукурудзу, словом, чи не весь перелік сільгоспкультур, відомий в наших кліматичних широтах. Сіють щороку й цукрові буряки, про які вітчизняні аграрії вже почали забувати, бо ж культура вимагає до себе посиленої уваги й догляду. Але буряки потрібні, адже в кооперативі утримують чимале поголів'я ВРХ, якому потрібен жом. І не тільки тому. Для керівника виростити пристойний урожай цих коренеплодів – справа професійної честі. Не можу я собі дозволити, щоб цю культуру викинути сівозміни. Бо тому що виростити цукрові буряки – це треба бути великим спеціалістом. Тому навіть і професіональна якась така, зачаток професіональний, хочеться, щоб і це вирощили. Голова правління кооперативу каже, заздалегідь знати, на які саме культури восени буде попит, навесні ніяк не вгадаєш. Як і неможливо зробити, бодай, якісь прогнози щодо урожайності. Тим паче, коли погода підкидає сюрпризи, як торік, які, до слова, приємно здивували навіть його, агронома за фахом із 40-річним стажем. Не тільки я, мені кажеться, що і вся Україна, і всі спеціалісти, ніхто не ожидав, що в Україні після такої спеки, що можуть бути такі прекрасні врожаї. Навіть я, 40-річним стажем, такого не міг ожидати, що може таки бути високий врожай. Однак високі врожаї – все ж більше результат людської праці, бо господарці зробили все можливе і неможливе, щоб комори не були порожніми. І не останню роль відіграють добрива, яких тільки в цьому кооперативі потрібно багато – 150-170 тонн. А це майже 2 мільйони гривень. Подорожчало й пальне та мастило, а також якісне насіння. І тут зовсім не зайвими були б гроші, котрі держава почала забирати в аграрії. Мається на увазі повернення частини ПДВ. Да, питань не може бути, що 20% при такому обсязі виробництва, як в нас є, це для нас теж багато. Однак страйкувати в час посівної хлібороби не можуть собі дозволити. Тому виходять із ситуації, хто як може, не чекаючи вже рятівного кола. Світлана Поробок, Віктор Кривий для інформаційного випуску. І до інших тем. Як зупинити нелегальну міграцію та тісно пов'язану з нею проблему торгівлі людьми? Саме цьому навчатимуть у Хмельницькому поліціянтів з усієї України. Відсьогодні на базі прикордонної академії стартують курси кримінального аналізу та аналізу ризиків під час розслідування злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми. Проводитимуться вони за найсучаснішими національними та міжнародними стандартами. Подробиці далі. Україна – один з найбільших постачальників робочої сили в Європі. За часів незалежності від рабства постраждали понад 100 тисяч українців. Тож ще 10 років тому Державна прикордонна служба розпочала впровадження сучасної системи, яка має на меті запобігти таким транскордонним злочинам. А нині викладачі академії розпочинають навчати правоохоронців – попереджувати, викривати та розслідувати випадки торгівлі людьми.
Понад 9 років наша служба в тісній співпраці з європейськими колегами розпочала впровадження систем аналізу ризиків та кримінального аналізу. Ми створили ефективні системи. Вони ґрунтуються на європейському досвіді, передусім прикордонної варти Польщі, спільній інтегрованій моделі Європейського Союзу з використанням сучасних інструментарію і вже власних аналітичних методик. Ця практика впровадження системи кримінального аналізу і аналізу ризиків в Національній поліції – це вперше. І для нас це нове. Державна прикордонна служба для нашого департаменту вже давним-давно була партнером надійним. Сьогодні ми вже виходимо на новий рівень нашої співпраці завдяки вам в Національній поліції. Я маю велику надію, що буде цю систему запроваджено. Навчання поліціянтів відбуватимуться 3 етапами, кожен по 2 тижні. У період з 28 березня по 9 квітня, з 16 по 28 травня та з 30 травня по 11 червня 2016 року буде організовано та проведено навчальні курси для 36 співробітників Національної поліції. По 12 чоловік в кожному потоці. Успішне впровадження системи кримінального аналізу за стандартами ЄС дасть можливість поширити її на всю Нацполіцію, переконані організатори пілотного проєкту навчань. А це у майбутньому дозволить підвищити ефективність протидії так званому сучасному рабству. Шукали легкої наживи, натомість можуть сісти за грати. У Хмельницькому районі двоє братів обікрали дачний будинок. До слова, парочка навідувалась до котеджу двічі, повідомляють правоохоронці. Звідти хлопці винесли техніку та інші цінні речі. Частину вкраденого їм вдалося збути, а продати решту завадили поліцейські. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, тож тепер любителям швидких грошей світить позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Саме такою була перша половина подільської панорами. У наступній дізнаєтесь про таке. Абсурд у мистецтві. В обласному центрі представили експозицію сюрреалістичних полотен Сергія Школяра. Про особливе захоплення та неймовірну любов до двохколісних. Хмельничанка зібрала найбільшу в Україні колекцію листівок із зображенням велосипедів. Романтичний вальс, запальний чача та пристрасний пасодобль. Подільські танцюристи відзначилися на міжнародних змаганнях у Тернополі. Абсурд в обласному музеї сучасного мистецтва. Виставка знаного хмельницького художника Сергія Школяра вражає оригінальністю. Його роботи відомі не лише в Україні, а й в Ізраїлі, Німеччині, Росії, Польщі та США. Про особливості експозиції – наш наступний сюжет. Сюрреалізм у проскурівському повіті. Перше, що спадає на думку, коли бачиш картини нашого земляка Сергія Школяра. Моя виставка називається «Абсурдологія». Здесь ігра слов, там спрятано слово «дро» англійське, це рисувати, і как бы просматривається слово «абсурд». Имеется в виду, що я заігрываю з двома темами одновременно – з рисуванням і з абсурдом. Уже сама назва виставки «Абсурдологія» натякає на те, що художник, так би мовити, хуліганить на полотні. Теми для своїх творів Сергій Школяр запозичує в легендах і міфах, а також у сучасній абсурдистській літературі, виокремлюючи з них кумедні моменти. Сферою зацікавлення художника є тема абсурду. Він заграє саме от з цим терміном для розкриття власне своїх образів і створює сюжетні композиції, у яких відображає різноманітних анімалістичних персонажів, а також людиноподібних створінь. Тобто реальністю його полотнах постає певним сюрреалістичним простором, де кожен живе за власними законами буття. Виставка «Абсурдологія» триватиме до 3 квітня, тобто не омине і Дня гумору. Фотографії, малюнки, колажі, ексклюзивні листівки ручної роботи і все це із зображенням велосипедів. Хмельничанка зібрала найбільшу в Україні колекцію велопоштівок. Їх аж 370 екземплярів із 22 країн світу. Про особливе захоплення та неймовірну любов до двоколісних – далі у сюжеті. Знайомтесь, Афіна Черкезова – журналістка, велоактивістка та просто цікава особистість. А ще у цієї дівчини із особливим ім'ям не менш особливе захоплення – колекціонувати листівки із зображенням велосипедів. Я просто завжди любила велосипеди. І півтора роки тому він в мене з'явився восени.
І сезон дуже швидко закінчився, я тільки на нього дивилась і їхала на роботу на маршрутці. Тому вирішила додати в своє життя трошки більше велосипедів і оголосила обмін, що ви мені шліть листівки з велосипедами, а я вам, що вам хочеться. І прийшло 10, всі були дуже різні. Я подумала, о боже мій, яке різноманіття, треба зібрати все. І так, трохи більше, ніж за рік, колекція Афіни зросла аж до 370. Лише кілька листівок із зображенням роверів дівчина купила сама. Усі інші дарували друзі та надсилали зовсім незнайомі люди з різних куточків світу. В унікальному зібранні Афіни є поштівки з понад 20 країн – Європи й Азії, та навіть марки із зображенням велосипедів. До речі, найдовший шлях, який подолала листівка, аби потрапити до цієї колекції, пролягав через півземної кулі аж із Нової Зеландії. Це з Нової Зеландії, це від моєї сестри з Америки, це з Голландії, тут навіть марка з велосипедом, ось це видно. Є листівка, на якій намальована я. Є інші колекціонери, які збирають там метеликів, чи веселки, чи машинки, жовті, чи оголених чоловіків, але саме велосипедів. Ідею організувати виставку її листівок Афіні підкинули друзі. Цей задум підтримали хмельницькі велосипедисти. Вони ж і знайшли місце для експозиції. Насправді дуже класно допомагати друзям в таких от ідеях. Долучився також, відсилав її, де був, знаходив ці велопоштівки і відсилав її. Вам з Амстердама, здається, з Остіна, Сполучених Штатів, там різні всякі були. От. І це диво, дійсно, велика колекція. Унікальна, я думаю, в Україні жодної такої немає кількості. Колекція Афіни й справді вражає строкатим різноманіттям. Серед сили селеної листівок є екземпляри ручної роботи, мальовані та фотолистівки, та й двоколісні коні тут, так би мовити, на будь-який смак. Одна із улюблених поштівок самої авторки експозиції – ось ця, із Полтави, з зображенням Гоголя та Котляревського. Звісно, теж на велосипедах. 370 велолистівок. Зупинятись Афіна навіть не думає, тож чекатиме на поповнення в своїй колекції. Надія Куриляк, Олександр Горішевський для інформаційного випуску. Поділля-центр задає тон українському молодіжному гумору. Відбулася перша інтелектуальна гра із назвою «Битва вузів КВ-кактус». Студентські команди представили глядачам видовищний гумористичний фестиваль із феєричними та нестандартними жартами. Про новий телепроект не лише для Хмельниччини, а й для всієї України – далі у сюжеті. Спроба створити новий гумористичний рух у Хмельницькому відбулася у приміщенні телерадіокомпанії «Поділля-центр». Команди з декількох західноукраїнських міст презентували гумор, який був, на їхню думку, найактуальніший на сьогоднішній день у нас в державі. Нічого пошлого. Це наше кредо. Нічого пошлого, нічого нижче пояса, як сьогодні було сказано. Ми така позитивна команда, яка шуткує про особисте своє студентське життя. Жартувати потрібно про те, що відбувається в ближайший час. Щось там смішне, якийсь казус вийшов. Про нього і цим треба зразу пользуватися. Це треба втілювати в шутку. Навіть не в життя, а в шутку, типу, скажімо так. Жартувати треба про що? Про актуальні проблеми молоді. Бо то, що такі трошки старші люди, можливо, не так вже і дивляться. Наш. Теж треба шуткувати. Жартувати треба про все. Всьому на світі є свій юмор. Також думкою, якими повинні бути смішні люди, поділилися ті, кому випала честь оцінювати учасників на сцені. Гумор, як такий, це єдине, що, в принципі, нас спасає зараз, тому що дуже мудро сказано, що сміємось, значить, не здаємось. От. І мені здається, що в цій ситуації втрачати почуття гумору просто недопустимо. Що з того вийшло, ви зможете побачити незабаром на телеканалі «Поділля-центр». Хмельницький «Новатор» переміг у фінальних іграх вищої ліги. Завершальні матчі чемпіонату України днями закінчилися в Харкові. Волейбольні баталії там тривали 3 дні. У першій з них наша команда отримала впевнену перемогу над новоселицьким родничком «Колосом» з рахунком 3-0. Наступного дня «Новатор» так само обіграв артемівський «Бахмут». Перемог у 2 іграх хмельничанам було достатньо, аби стати чемпіонами України. Адже, нагадаю, у першій фінальній частині змагань наша команда набрала найбільшу кількість балів. На цьому сезон для «Новатора» не закінчується. Попереду на команду чекає перехідний турнір. На цьому буде вирішено, чи гратиме наступного сезону наша команда в Суперлізі.
Хмельницькі боксери знову із нагородами. Троє вихованців ДЮСШ №2 «Авангард» представляли нашу область на міжнародному турнірі з боксу, що відбувся у Литві. Павло Гула, який змагався у ваговій категорії 64 кілограми, виборов золото. У ваговій категорії до 81 кілограма Аркадій Карцан посів третє місце. Ще один хмельничанин В'ячеслав Гаврилюк у чвертьфіналі поступився узбецькому боксеру та не зміг боротись за головні нагороди турніру. Подоляни здобули комплект нагород на міжнародних змаганнях зі спортивно-бальних танців у Тернополі. Там від нашої області виступали колективи зі Старокостянтинова, Шепетівки та Хмельницького. Чи не найбільше медалей виграли вихованці Хмельницького народного ансамблю бального танцю «Успіх»? Більше про найуспішніших дивіться далі. Романтичний вальс, запальний ча-ча-ча, пристрасний пасадобль. Загалом десятку оригінальних танців виконали учасники міжнародних змагань. Традиційно паркетні бої відбулися в двох програмах – латиноамериканський та європейський. До кожної з них входить 5 танців. Найвищу відмітку – золоту медаль. За презентацію їх усіх отримали кілька подільських дуетів. Це пари Дмитро Горобець і Примак Івана, і Кріщук Ярослав, і Стущанська Рада. Вони здобули і там вони стали абсолютними володарями. Як станцювали краще за всіх, у таємниці не тримають. Тренувалися в звичному режимі за стандартною програмою, розповів наставник чемпіонів. Займаємося, тренуємося, готуємося, переживаємо. Фізична підготовка, технічна підготовка, артистична підготовка. Тобто як так завжди. Змагання в Тернополі були одними з найбільших у цьому календарному році. Вони зібрали дуже багато спеціалістів, дуже багато пар. Всі пари покращили рівень. Це перший момент. Це подивитися свій рівень, це подивитися, як росте рівень, це подивитися, в чому він буде далі продовжуватись, побачити тенденції розвитку і спланувати майбутню роботу. Наступні змагання для наших танцівників відбудуться вже у квітні. Ярослав Антошевський, Юрій Чорний для інформаційного випуску. І на цьому ми завершуємо інформаційний випуск «Подільська панорама». Дякуємо вам за увагу і бережіть себе.